Одяг вільних людей, місток між поколіннями та країнами. У 3-4 травня в усьому світі відзначають День вишиванки. Мільйони українців одягають цей символ гордості за своє походження та історію. Кожен хрестик, стібок, вишитий вручну, сьогодні не просто елемент українського народного вбрання, а й частина нашого культурного коду. Хтось отримав сорочку у спадщину та проніс її через століття, а хтось втратив її разом з домом. Про духовну броню – наступний матеріал. Тут були пришиті такі зав'язочки, а ще такі, як, ну, я знаю, як бомбончики були тут з китицями, і вона зав'язувалась, оця вишиванка. Так вона одягалася, потім на цю вишиванку одягалася така спідниця. Без китиць та поясу, але майже не побита часом. Наталії вишита сорочка дісталася в спадок від бабусі Євдокії Антонівни. Жіночка майже все життя прожила на Полтавщині, надихалась квітучим краєм. Вишивала, чи як вона сама казала, гаптувала ще з молодості. Цієї вишиванці вже 100 років, і вона дуже унікальна. Бачите, там квіти вишиті. То дівоча вишиванка, а по низу там іде мережка така. Оце мережка робилася уручну, це не пришите кружево. Видьоргувались ніточки, і вона їх гаптувала і сама це робила. Бачите, скільки треба було труда вкласти, щоб зробити оцю вишиванку. Ну ще це не все. Полотно, яке вишиванка зроблена, вони саме ткали. В родинному архіві є світлина, що зроблена у 1927 році. На ній Євдокія Антонівна зі своїм чоловіком та дітьми. Для сімейного фото вдягла саме цю сорочку. Незабаром у жінки народиться ще 5 діточок, а чоловік загине у Другій світовій. Євдокія ж доживе до 100 років. А вишиванка збереглась. Оце пам'ять. Пам'ять про бабусю. Збереглася сімейна реліквія від бабусі і Олени. Поліна Петрівна була справжньою пані. Власноруч шила сукні та сорочки. Вишиванка, яку бабушка вишивала для моєї мами, для своєї невістки. Вона вшита із батиста і така ізящна вишивка. Це десь після війни. Вишиванка не припадала пилом у шафі. Олена – професійна балетмейстерка, тому бабусині сорочки були невід'ємною частиною її образів. В ній танцювала, чому там потрібно було трохи її поживіє зробити, тому що вона така ніжненька була. І, ви знаєте, от тепло якесь від цього ізделля. Вишитий оберіг має ще одна Олена. Весільний подарунок став у нагоді через майже 20 років. Ці узори вишила моя тітка, яка родом з Тернопільщини. В 96-му році я виходила заміж, і вона мені подарувала дві подушки. Це фактично подушки. В шафі лежало, аж після 14-го року, після Майдану. Якось мені просто прийшла така ідея. Це ж можна використовувати і можна носити. Я віддала кравчині ці подушки, і вже вона зробила мені з них вишиванку. А от першій власниці цієї вишиванки заміж вийти так і не судилося. Цю сорочку на своє весілля гаптувала гуцулка у 40-х минулого сторіччя. Та доля веліла інакше. Вишиванку жінка так і не вдягнула. У цієї жінки, яку я придбала вишиванку, чоловік був воїном УПА. Він був десь в Криївках, боровся проти гітлерівської Германії і проти радянської влади. І от, власне, вони мали побратися. І як будь-яка гуцульська жінка, ця пані готувалася до весілля і вишивала собі вишиванку. Проте не судилося, не склалося, і її хлопець на той час загинув. Тепер цю сорочку по особливим дням вдягає дніпрянка Наталя. Тому що це насправді історія, це історія моєї країни, це історія людей моєї країни. Тому я бережу це, і вона мені як символ боротьби, символ віри, що от вона знає, що він на війні, знає, що він в УПА, але все одно далі вишиває і вірить, що вони одружаться. Подейкують, що кожна вишита сорочка, як і людина, має душу. Давні майстри закодовували у візерунки долі, зображали походження і родинні зв'язки. І хоча нині Україна носить піксель, а росіяни намагаються знищити українську ідентичність, ми вистоїмо. Збережемо наш вишитий оберіг і пронесемо його крізь роки. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».